Роль громад в процесі відбудови ключова, бо, власне, відбудова в цій країні почнеться саме з громад. Не згори, не знизу, а з тих основних ключових осередків, в яких почне змінюватись світогляд, почне змінюватись бажання, почне з'являтись бажання жити по-іншому, бути іншому, рухатись далі. І це важко зробити на великих масштабах, але в окремій взята громаді це точно може і має так бути. І так точно буде. Тому якщо не ви,